Довго й не слабувала вона. Її нарядили у труну в біле-біле полотняне. Та й казали, що до янголів тепер вона відходить, бо невинною у цім світі була. І дивина, легкість, зі смутку зіткана, стояла, виснула над хутором, у який же все прекрасний, недосяжний для всіх нас світ відійшла бобришина Марта. Та й споглядає із тієї висоти кожен наш крок, і думку кожну нашу знає. Вона нас бачить, а ми її – ні. І той настрій новий довго ще стояв і носився над хутором. Та увіходив у мою свідомість новим, незнаним іще осяганням світу. Коли ж поспільна колективізація пронеслася над нашим краєм і невеличкий голод прибив і наші хутори, якби осінній приморозок білі троянди прибив, то бобри тоді мало були не повмирали. Та й стали рятуватись вони утечею. Про вербунок заговорили. Саме тоді вербували на комсомольські шахти Донбасу. Грала скрипка, хлипав бас, їхав Стьопа на Донбас. Одного весняного ранку води вже і зійшли із сіножатей, та й у береги річки увійшли у звичнім плині своїм. І з торбинками, і з клумаками убогими своїми, навіть чи майданів у них іще не було. Через річку, да через Дуброву і подалися у широкий світ. Варка, Марко, Ігнат. На Донбас. Варка Бобриха була уже 25-літньою. Хлопці ж безвусими юнаками. А того ж таки літа помер Митро Бобер. Зосталася Густина Бобриха у хаті сама, як палець. Діти й на похорон не приїхали. Не змогли, може, або не відпустили ще їх. Через рік тільки й приїхав Марко. І не сам, а з гармонією. Та й вечорами тихими, що в ніч переходила, ніч тиха й лагідна на хуторі на Бобришинім дворі став награвати Марко саратовські страдання. І чудно все було так, не тому, що саратовські страдання, а тому, що своя гармонія на хуторі у нас і з'явилась. Це дуже велика незвичайність, важність, дивина усесвітня, гармонія на хуторі. У порі вечірній, тихій, літній. Ніч така лагідна. Уже двічі на нашому хуторі у такої літньої пори на забавах якось грала на гармонії Галєна із дальнього хутора Загалля. Так я ходив тоді дивитися. Галєна уміла грати тільки один танець, одну мелодію – «Падеспант». Кожного разу її, цю мелодію, тільки награвала. А парубки і дівчата кожного разу танцювали неоднаке, по-різному. Скрипка грає натурально, всі танцюють фігурально. Цей падеспант Галену запрошувала і влада у школі грати. Як вибори, голосування проводили. Під гру Галєніного падеспанту у буфеті на виборах любили на казенний щот упиватися усі задіяні там у виборчій комісії агітатори і бійці покликаного гарнізону. Як вони були раз упилися, саньми по снігу глибоким до району уночі їхали. Голоси везли. Усі скриньки червоні з голосами, білими та синіми, погубили. Отто був рейвах, отто переполох. Усі сильно перепогодились і протверезіли одразу. Усе думали, що до Сталіна дойде. І з них живцем шкури у сувої поздирають. На вигляд із
Але для мене, підліткового, була вона над усі дівчата наймиліша. Бо то ніби її ціле єство видавало у світ такі чарівні мелодії. І тепер от Марко зі своїми саратовськими страданнями. А як зачув я ті саратовські страдання, так увечір тихий пішов собі до Бобрихи на забаву. Хлопці, дівчата танцюють, вигецують собі, а я притулись коло в'яза та й дивлюсь. А почуття незбагненні душу мою обвіяли, що й не осягнуть їх розумінням, ані словом передать. У павзі поміж виграванням саратовських страдань хто зі старших підійшов до Марка, а Марко у майці, тільки без сорочки, плечі й руки бронзово загорілі, і все для нашого хутора також тоді ще сяяло, зблискувало доволі незвично, та й сказав: «Ах, був би батько живий!» Тобто, що зреднів би, як Митро Бобер, що отаке я на своїм дворі дожився побачити. «Да, був би отець живой», – тільки й промовив Марко. І знов пауза багатозначна. Ніч лагідна оповила хутор. А через 2 тижні Марко й відбув із хутора, поїхав і знову на Донбас. Хлопці і в армію звідти пішли. А після армії то вже на хутір свій повернулися. Та й поодружувалися одразу, та й побудувалися на посілку за тим, та й самостійно вже провадили своє життя далі, як і усі люди. Щоправда, Марко мав, засвоїв, звичку усе не по-нашому, по-московському говорити. Як тільки прийшов, повернувся із армії, ніч на полику у батьковій хаті переспав, прокинувся уранці та й за кварту взявся, до відра води зачерпнуть квартою потягнувся, щоб умитися. А Бобриха із печі пожалувально: «Да я тепло і тобі зігрію, умитися». На що Марко відказав законно однозначно: «Далі ж би мамаша холодна тут була». Дзенькнула кварта об відро, тобто що й холодної води у хаті нема. 2 роки, може, отак говорив Марко усе по-московському. А відтак освоївся, звикнув і став по-нашому говорити. Але за ту давню схильність наші поселяни й дотепер називають Марка москвичем. Варчене життя настроювалось уже на Донбасі. Там вона заміж вийшла за старішого від себе на 15 років удівця, шахтаря-стахановця Івана Ріпніна. А може й направду нащадок знаменитого князя. І стала тепер Бобришина Варка Варварою Ріпніною. Хоча ані вона, ані Іван її благовірний нічого о тім не думали і не здогадувались навіть. Аж по 3 роках приїхала Варка уже Ріпніна із Іваном своїм і маленькою донечкою Світланою на хутір до матері. Та й виявила до своєї неньки небачену ніжність по тривалій розлуці. Іван Ріпнін видався для наших хуторян чоловіком статечним, розсудливим, хоча й говорив не по-нашому. Але усе про Боже говорив, якби цілу Біблію у своїй пам'яті тримав. І все на ті часи сприймалося усіма нашими хуторянами неабияким подвижництвом. І мати наші казали: «Цей чоловік Божий, хоча і не по-нашому говорить». Хутір наш ще не знав такого поважного гостя. Але скоро вони і поїхали на свій Донбас, а Густина Бобриха і знов зосталась сама. Як умер Митро Бобер, то життя її рухалось усе неухильно вперед у річищі ще більших трудів, непередбачуваних випробувань і страждань. Казав інший наш старий хуторянин Денис Довгий: «Ця людина усе життя мучиться, а на старості то ще й покутує».
де піч протопить. Як вільшину на хуторі повирубували, а бобри не мали свого вільшника, то з санчатами самотужки за 10-15 верстов їздили наші поселяни на полігон по дрова. То були важкі і дуже жаркі дрова. Бобриха санчаток малих не мала, то разом із людьми радюшкою несла за плечима сухе гілля, сухостій із полігону. Відповідно, за 10-15 кілометрів. І її тії дрова були іще жаркіші. Але Густина була жилястою, витривалою, хоча худенька, щупленька з лиця, а на здоров'я ніколи не жалілась. На причині якійсь на хрестинах чи на весіллі, як хуторяни кликали її, то веселий тон і бадьорість духу завжди випромінювала. І як чарка випита своє брала, то поривалась і починала Густина Бобриха співати пісень. І усе колишніх, польських. А який у неї голос? А ніякого. Прісний. І все завжди звучало незвично і кумедно. І самоту свою гірку, розлуку із дітьми, зносила вдовиця достойно. Але був клопіт і переживання душі далеко тяжчі. Як умер Митро, то по якимсь часі став ходить щовечора, щоночі, а й то й посеред дня та лякать Густину. Аби но звечоріло, да уляглась Густина на своїй печі, так шморх по хаті. Як залопотить, як приплесне хвостом по землі, якби і направду бобер по воді хвостом плеще, яку воду пірнає. А то усядеться посеред хати на землі, та й на Густину очима своїми вогнистими блискучими на піч дивиться. А казать нічого не каже. Не говорить. Лякає тільки. Але абино задрімали на своїй печі Густини, так і знов ходором по хаті ходить. Або ще на лаву вибереться, і з лави на землю за тим скаче, да хвостом кварту зачепить. Так глухо і задзвенькотить тільки об землю. Які вже тільки штуки не показував, у яким тільки вигляді не являвся Митро перед Густиною, того усього не могла вона не переказувати сусідам. Аби не зустрілися з кимсь, про одне тільки й мова. А й посеред дня ясного світлого приходив коли. Якось усілася Густина на ослоні за столом перед віконцем малим, та й трапезує вбогим харчем своїм. На Божий світ за віконце дивиться. Але щось-то наче муляє її. Озирнуться, кортить. Озирнулась, аж посеред хати усівся та й сидить собі бобер не бобер, собачка не собачка, блискучими вогнистими очима дивиться, ще й хвостиком по землі поплескує. І так років кілька, може, тривало. А тут ніч дає, як одну перебудь. А що вже не робила, куди вже не зверталася Густина, нічого не помагало. Стала Олександру сусідка до себе на ніч кликать, щоб охотніш удвох було. А все одно Митро лякать приходив. Тільки Олександра того не бачила і не чула. Не дано їй було знати, як лякає. Дивно так. Густина бачить і чує, а Олександра – ні. Отако. Повлягаються вони удвох на печі. Олександра з краю печі, а Густина під стіною, ну якби під захистом, під сторожою. Тільки но задрімає Олександра, так уже й будить Густина, штурх під бік Олександру. Олександро, оньо, бачиш, уже прийшов лякать. Та й дулі згортає, та й у темну просторінь хати соває. Олександра ж на те, а з лукавим не дражнись. Лепше вечірні молитви іще раз прочитай. А що рази і Олександрі при світлі місяця показали, що у віконці малім, якби хтось руку оголену до плеча показує. Але не стала Олександра робить із того проблеми та висновувати, і заглухнуло воно у її свідомості. Олександрина Євка потому розказувала, хвалилася, як вона...
місячного вечора та й намислила собі густину бобриху і злякать. Євка вже об тим наслухалася доволі. Підійшла до віконця, руку до плеча оголила та й уставила поперек віконця. Показала. «Оньо, оньо, Олександро, уже руку показує!» Аж скрикнула Густина, та й давай із печі у віконце дулі згортать. Аж по якихось то роках, як прийшов був, і з'явився неочікувано, несподівано Митро лякать, так само й перестав ходить лякать. Несподівано. Тихо якось. Вільно і спокійно стала спати у своїй хаті Густина. В своїй хаті своя правда. Але із плином літ здоров'я почало здавати. Підупала Густина. Найтяжче було зиму перебуть. Як про паливо, так і про воду. Свого колодязя не було. Коли хуртовина перемітала стежки, то принести від сусідів хуторян води Густина вже й не здужала. Вона набирала повні відра снігу, і у відноснім теплі хати сніг танув. Перетворювався, обертався на воду, потверджуючи таким чином одвічний закон фізики про незнищенність матерії. Невістки відказались від Густини, не помагали й сини. Серцем до неї із Донбасу тільки Варка, як тая пташка, линула. Рік через рік та й їдуть, або вона, або Іван. Та й допомагають по господарству, чим треба. Паливо добудуть насамперед. Посилки присилали продуктові. Часто. Сало навіть присилали. І це так дивно і незвично для наших хуторян звучало, щоб на хутір хтось да сало із Донбасу слав. Це ж звичним було, що тільки із хутора нашого усі сало і м'ясо брали та й слали у різні кінці світу. А й донбасівець отой юний, згадаймо, що дідові своєму, Хведотові, писав: «Сухарі не надо, сало, масло шлі». А тут навпаки ніби виходить. Да таке грубе сало, показне, що Густина на мій хуторян, котрих пригощала, хвалилася. Якби заморським чимось смакували і подивовувалися хуторяни. Інше подивування до них у цім моменті бігло, що от і в дальніх краях, а також сало, як і на хуторі, вигодовують. Аж однієї осені, на початку 70-х років, друга хвиля арештів творчої інтелігенції потоптом страшним по душах прокотилася, приїхала Варка з Іваном, та й забрали вони Густину Бобриху, матір свою, на Донбас. Зиму зимувать, чи назавжди до себе жить, віку добувать. Але навесні і назад на хутір привезли. Сама Густина потому розказувала, що про Варку та Івана, то вона й була би там. Так любляче і ніжно вони за нею доглядали, і до роботи ніякої не ставили. Але онучка не терпіла, не переносила її бабусі своєї. Та й сказала одного разу онучка бабусі: «Вшивайсь, бабушка, відсідова, пока не пізно». «Поки не пізно». Над тими словами стала розмишлять Густина, та й проситься стало, щоби, як весняне сонечко пригріє, одвезли її назад, посилаючись на свою високу тугу за хутором і хуторянами. Бо потім буде пізно. Люблячі діти не могли одказати, та й уволили сеє Густинине бажання. Привезли її ранньої весни на хутір. Хоча розсудок о сувору реальність відбивався і інше підказував. А далі що? Господь милував, що хату за зиму іще не розвернули. Перестояла. За теплатою щось як-так велося Густині того літа. І города посадили. А як зимувати прийшлось, то сама бобриха вже не перезимувала би. Сусіди-хуторяни приходили по черзі.
А із новою ранньою весною тільки сніги скресли, лелеки прилетіли, і варка на хутір приїхала. Та й стала лаштувати знов матір у дальню дорогу. Назовсім. Пашпорта заходилась вироблять. Усе чин-чином із випискою. Ще батько наші ходили у суд, свідчить про вік Густинин, бо метрики у неї не було. Вона родом із сусіднього району, а у тім районі у війну метрики усі згоріли. По зубах, кажуть лікарі, вік людини визначають. Але у Густини вже не було зубів зовсім, жодного не зосталося. То суд їй вік установлював за приблизними свідченнями сусідів, коли заміж виходила і так далі. А як тільки відбула варка із Густиною, матір'ю своєю із хутора, може, ще й у вагон вони не зайшли, на свої куплені місця не повсідалися, як бобришину хату почали розбивати. Розносить, мулярку насамперед розвалювати. Да так люто, що жодної хутірської садиби, здається, із подібним оскаженінням не розбивали. А віконця за тим малі пошклили, тобто камінням побили, тільки шкло мутне у друзки із дзенькотом і полетіло. Стріху стару розкривали, кулики тільки летіли, та й вогнище із них розкладали. Стіни розбивати, розносить почали, бруся гниле до потоку носили, та й у воду кидали. Це лють оскаженіння аж вихлюпувала із душі. Але того бобриха вже не бачила, і о тім навіть і не здогадувалась. Хоча й далеко наш хутір від Донбасу, а не може людина у всім світі цілковито загубитись, якби от і немає її. Не існує вона якби зовсім. Якби розчинилась у небутті, а живе іще, і душа її ще жива. Яким-то чином, яким-то побитом доходять, доносяться вісти у рідний край і про такого нашого хуторянина, що химеріями долі спонукуваний полетів, занурився у світ широкий. Так і Густина Бобриха не розчинилась цілковито невідомістю у світі, а доходила, торкались свідомості наших хуторян вісти, як там ведеться їй на Донецькій землі. Та ж Євка Олександрина розказувала, що заприятелювала, у контакт вступила наша Густина Бобриха із донбасівськими бабусями. Та й ходять вони до церкви разом. Усі рокові свята справляють за звичаєм православним. Часто гуторку ведуть поміж собою. Душу свою старечу у розмовах одна перед одною відводять. Це нам тільки здається у самотині печалі високою, що доля наша виняткова, а горе наше незмірне. Але не відаємо, що такі схожі долі порозкидувані у цілім світі. Аж то й тривожні вісти донеслися з вітрами дальніми до нашого хутора, із землі донбасівської, та й діткнулись сердець наших хуторян. Що по якимсь-то часі свого перебування на Донбасі затужила наша Густина Бобриха за рідним краєм, за хутором. За домівкою, тугою великою, нез'ясовною і непогамовною тугою. Одним тільки й марить, що хутір свій, що молодость свою у виразності весняного прозорого дня все спогадує та розказує, аби зустрілися з ким. І такі ті розповіді були ясні та мальовничі, що книгу велику поетичну можна було би скласти, якби записував хто. І це була би найпоетичніша, може, у світі книга нашого хутора. Туга тугою, ностальгія ностальгією, але потому і пориватися іти пішки на свій хутір усе частіше стала Густина. За небесними світилами визначила вона напрямок, у яким на наш хутір треба простувати. Аби на хто завважив, відчув із домашніх, що нема присутності,
Щоправда, завжди в однім і тім же напрямку. Густина, утім, ніколи не помилялася. За 5, а то й за 10 кілометрів інколи наздоганяли її у путі. У спеку, і в дощ, і в осінню похмурість. І посеред ночі не раз траплялося. А однієї зимової ночі хуртовина тоді розгулялася неймовірна. Наздогнала Варка свою матір аж у глухім донецьким степу. Все ж не те тобі, що вийшов в степ донецькою парінь молодой. Все історія драматична. Посеред степу донецького у своїм прямуванні на наш хутір сіла Густина відпочить. Та й стало у посвистах диких оповивать, загортать її хуртовина. Ось горбик маленький тільки й вирізняється серед суцільної білості мутної. Уже починала дубіть Густина Бобриха, як наздогнала її донька Варка, Варвара Ріпніна, та й стала рятувати. Було клопоту із Густиною Бобрихою у останні роки її життя. Але Варка, Варвара Ріпніна, ставилась до матері любляче, ніжно і терпеливо, нічого отім, може, і не здогадуючись. У грудні, під кінець, здається, грудня 1979 року, коли радянські війська уступили в Афганістан і академіка Сахарова затим було вислано із Москви до міста Горького, надійшла із Донбасу до Бобришиних синів у наш край телеграма: якщо хочете побачити свою матір живою, приїжджайте негайно. Ніхто на тую телеграму не відгукнувся. Що означало? Висновувати можна було, або вони не хочуть матері своєї живою побачити, або не виходило їм поїхати. Хоча об тім хлопці нічого нікому і не сказали. Це коли Гриць, одноногий, старинецький, уславлений алкоголік, помер був, да хтось спитав колишньої їхньої невістки: «А чи ти, Раю, була на похоронах свекра?» Так вона відповіла суто однозначно: «Да я на їх не могла на живих дивитися, а піду я ще на їх мертвих дивитися? Нужні вони мені!» Через тиждень у наш край із краю Донецького надійшла друга телеграма: «Приїжджайте, похорон матері». Гнат поїхав. Марко – ні. Що теж означало різне. По-різному можна висновувати було. Або і справді не виходило йому, або не хотів він матері і мертвої бачить не тільки живої. Так і спогадалася наша хуторянка Густина Бобриха, як став я то дося осьмачку читать, да над його долею почав розмишлять. Та й зіставлять ці дві долі став. І не тільки ці. Затим розмишлення моє полетіло о тім, як же це нелегко було їм помирать у відлученні од рідної прекрасної сторони, коли свідомість ще не згасла, хоч промінь надії уже й погас. А свідомість пульсувала, і відбитки тієї краси в уяву бігли і линули. Як це тяжко їм було, коли он батькові нашому і на ріднім хуторі, а як тяжко помирать було, коли такі високі пишні трави довкола стояли. І ще спогадалось вичитане зі свідчень Бориса Пастернака, як він лежав нерухомо, уражений, розбитий інфарктом. Свідомість пульсувала, а думка линула, що це вже все, і прощання зі світом і з'явилося, і надійшло. А за вікном життя пульсувало. І це була картина настільки вражальна, висока, що подібної краси поет не бачив за все своє життя. Це ж треба було нести не тільки спокуту відлучення от цього благодатного рідного краю, а й нести спокуту такої глибокої любові до нього. Березень
1996. Сила художнього слова. Спостереження. Людина згинається під усе побільшуваним вантажем пам'яті, сказав філософ у кінці минулого століття. Сучасна людина згинається і під усе зростаючим ігом суєти і суєтності. В умовах в'ялопливучого неухильно, якби науково обґрунтованого голодомору на благодатних землях у кінці століття і тисячоліття, завважуємо, спостерігаємо кризу культури, літератури, зокрема. Часи ніби змінилися, і над нами не мали б уже тяжіти традиції батьківщини великої літератури, коли на усіляко вирізнювану художню справжність клалась заборона на державному рівні, а творча особистість піддавалась переслідуванню, гонінню і екзекуції, також на державному фоні. Ці традиції у видозмінених формах доволі живучі на наших теренах і в нашому середовищі і тепер. Художня творчість якби зовсім поза увагою, і нікому вона не потрібна. А творча особистість позаставлена на призволяще. Видання книжки для автора у перспективі не проглядується. Принаймні, ось уже ціле десятиріччя. Але якби така книжка і з'явилася якимсь дивом із ласки вельможного мецената, то вона нікому не потрібна. Особливо книжка українська. Ті, що хотіли би мати книжку, доведені до крайньої межі убожства і не мають грошей її придбати. Ті ж, що гроші мають, от книжки одвертаються і її не потребують. Ще й в атмосфері усезагального розбуяння телевізії, в атмосфері шаленого наступу чужої псевдокультури, масової культури, вітер гортає сторінки нашої літературної класики. Переживаємо час, період, а й коли баченого збайдужіння у людських серцях до істинної мистецької штуки, до художньої справжності. Схоже, що сучасна людина зовсім перестала подивовуватися світовій красі. Із книжкових полиць пощезали книги не тільки вітчизняної, а й світової класики. Так, ніби вона себе пережила і вичерпала, відійшла в забуття. Якось підійшовши до одного із численних київських пунктів відомої фірми «Діксі», я запитав так собі, а чи немає у вас Паустовського, Будіна, Дікінса? Торгівець книжками розсміявся зухвало. Може, ви що, і Шевченка захотіте? А як же? І Шевченка також насамперед. Пора забивати. Їх поїзд давно ушов. Але не поспішайте робити висновок. Людська душа, я в цьому неспростовно упевнений, неодмінно повернеться до вічно неперебутних художніх цінностей, як тільки оглянеться на пройдений шлях і завважить, що шлях той, на які вона ступила і прошкує, фальшивий. Але так уже не мало би бути. Це дуже викривлена, спрощена і однобічна модель суспільного розвитку, коли заперечується, якби за непотрібністю, культура, мистецтво. Адже згадаємо, що художня творчість супроводжує людський рід від початків його існування. І художня діяльність мала би бути вільною та підтримуватись, як і усі роди людської діяльності. Бо між тим, мистецтво, література, зокрема, чинять благотворну дію, мають благотворний вплив на суспільство і окремішню людську особистість. Художні твори часто містять, несуть у собі видатні наукові, суспільні передбачення –
якби передбачають, пояснюють події і явища, які ще тільки мають. Художнє слово часто несе у собі могутній сконцентрований заряд, що так виразно і просто кладе місток до осягання власної сутності, як у ті поетові рядки: «Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була». Як просто і ясно усе сказано. І неспростовність, незаперечність цієї художньої істини можна вивірювати томами історичних досліджень. Не існує літератури без читача. Література, книга без читача мертва. Тільки завдяки читачеві художній твір починає своє справжнє життя. Художні ідеї, образи і істини починають своє функціонування, уже незалежно від волі автора, у переживанні іншої свідомості, у прилученні все нового числа людських душ. Тільки таким чином вивірюється, потверджується справжність художнього твору. Часто, не раз переживання літературного твору однією душею передаються іншій душі. На дні стопів злеженості моєї пам'яті спогад із дитячих літ. Як до нас у школу, а зі Східної України приїхала старенька вчителька. А може то тільки здавалося, що старенька, бо до нас у ті повоєнні роки все молоді вчительки приїжджали зі Східної України. Це ж була у порівнянні з ними вже в літах. І як вона нам вірша читала: як упав же він з коня, та й на білий сніг, слава, слава докотилось і лягло до ніг. І у сильнім зворушенні звертання тієї учительки до нас було: ви уявляєте, діти, що як упав же він з коня, та й на білий сніг, виявляєте, діти, білий-білий сніг. І знов за тим: з криком сів на груди ворон, чорний ворон, птах. І ще сильніше, розчуленіше було її подивування. Ви уявляєте, діти, білий-білий сніг і чорний ворон, птах. Ні, ви не можете уявити, діти. Ось білий-білий сніг і чорний ворон-птах. Зворушення нашої вчительки було настільки невимовно сильне, що аж вираженню словами не піддавалося. Це як і музика на людину діє. А ми сиділи стишені і збагнути своїм куцим розумінням все ніяк не могли, що ж від нас вимагається. Тільки далеко по тому, вникаючи в музичну поезію Павла Тичини, я завжди згадував нашу тую вчительку. І стало прояснюватись і мені, що ж могло діятись у її серці тоді. Які високі переживання, що вираженню словом не піддавались, переходили у її душі. А якось минулої зими в Ірпені під Києвом я зупинився перед виразною вражаючою картиною. Ось, надзвичайно білий-білий сніг. І сів на сніг суцільно чорний ворон. Такий ідеально білий сніг і такий суцільно чорний ворон. І одразу спогадалась мені та наша вчителька трудних повоєнних літ. Як вона намагалась нам вірша Тичини витлумачить та в наші душі передать. І нові поетичні смисли забриніли у моїй душі. А як? Художні цінності мають властивість дії безперервної і безкінечної.
І це зовсім не так, як у тій бувальщині, коли один сусіда попросив другого: «Дай на мені газету почитати». А той і відповів: «Мені вже не буде чого читати». Книга мала би бути незамінною в усі періоди життя людини. Вона виконує не тільки пізнавальну роль. Книга відкриває нам дивний світ краси, чинить благотворну дію на виховання почуттів. Я й знову пригадую тую нашу вчительку повоєнних літ, як казала вона нам: «Людина, яка читає, це зовсім інша людина». Художні ідеї, образи і художні істини мають зціляючий вплив на людську душу. Прилучаючись до мистецтва, до краси мистецької штуки і до краси світової, душа наша вивільнюється від розбуяння пристрастей, стає яснішою і розважливішою. Унаслідок ми осягаємо нову вартість і нову якість життя. І буттєві смисли стають для нас повнозначнішими. Добра книга – це завжди як і мудрий порадник у важких ситуаціях і переживаннях. Вона підсилює нашу віру і окрилює надію, коли опиняємось на межі розпачу. Адже я знаю людей, які жили, вижили завдяки вашим віршам, завдяки тому відчуванню світу, яке передавалось вашими віршами, писав Борисові Пастернаку у грудні 1952 року із далекого заслання Варлам Шаламу. Я пригадую, ставлення до книги у наших колишніх хуторян завжди було поважне і шанобливе, хоча не всі вони були письменні. А ті, що вміли читати, за ваготою життя і праці не часто бралися до книги. Я пригадую своїх добрих хутірських колишніх сусідів і благодійників Івана та Мар'ю, які доброзичливі господарські життєві поради, остороги і перестороги із власного досвіду завжди давали вони мені, коли осиротів я цілковито. Але прові щось інколи мене питалися. Останні 5 років, уже у віці під 80, Іван був паралізований, обмежений у рухах та пересуванні, нудився світом і страждав тяжко. Єдиною, можна сказати, втіхою, розрадою було для нього, коли щось читав. Він цілковито вичитував маленькі листочки відривного календаря і кожного разу розпитував мене, чи то ж усьому правда, що там написане. А коли я приносив йому книжку, то стареча стражденне лице прояснювалося і світлішало, і ставало, якби лице хлопчика. А одного разу і Марія спиталася мене, вона була неписьменною: «От скажи, Андрію, а нащо людині книжки?» «По-моєму, то лишнє. По-моєму, книжки людині зовсім не потрібні». «А, не кажи такого», – моментально зреагував Іван і цілковито перемінився. «Да ти знаєш, що таке книжка? Да добра книжка – все як добра людина, яку ждеш, і от вона прийшла». І Іванова відповідь була настільки переконливою, доконаною, що відповідати Марії мені відпала потреба. Можна тільки уявити, як очікує на чийсь прихід обмежена у рухові, у пересуванні людина на самітному хуторі, коли глибокі сніги перемітали усі сліди, що єднали нас зі світом. Це ж і батько нашій отакої пори, видивляючи крізь вікно світову білість, на схилі віку свого сказали були: «А, як заманячі є удалені».
як іде хтось у нашу сторону, то здається, що самий Бог іде. Мистецтво, літературні неперебутню красу світу, нашої планети, якою вона є і якою вона була у різні давніші періоди. Якось у букіністичному магазині в Києві я перегортав одну книжку давнього, либонь античного автора. І проглядування моє вирізнило слово «дерево» чи «ліс». І мені так несказанно закортіло читати і дізнаватися, а які ж ті давні дерева і ліси, що я таки купив тую книжку, витративши на неї останні під тую кризову пору свої гроші. Книга якби єднає покоління у безперервному ланцюгові єднання людського роду. І те, що переживали людини десятки, сотні літ тому, завдяки художньому творові ми маємо можливість переживати якби первісно. Одні й ті ж самі літературні твори, буває, мають дивовижну властивість сяяти новими барвами, по-різному діяти, впливати на нашу душу при новому прочитанні у різні періоди нашого життя. Пригадую і зіставляю. Як іще у віці шкільному, у 4 класі, прочитав я був книжку «Робінзон Крузо» Даніеля Дефо. І як подіяла вона була на мене, як вплинула звабою мандрівки, відкриття і пізнавання невідомих світів. І от кілька років тому на хуторі посеред двору батьківської хати, сидячи я, і знов перечитав через піввіку майже Робінзона Крузо в українському перекладі. І та давня книжка забачилася для мене в іншому світлі. Відкрилася осяганням високих смислів самоти у дусі християнської моралі. Адже цілковито самотнім можна почувати себе не тільки на безлюдному острові, а й посеред велелюдного міста і на відлюдному, приреченому на зникнення, хуторі. Оповити отакими розмислами, я вийшов із двору за клуню. За клуною на сонці на старій соломі спав їжак. Це дуже дивна, давня, реліктова істота. Великий самітник. Він якби боїться, якби варується людини і, забачивши людину, завжди одразу припиняє свій хід і згортається клубочком. А між тим, нитки єднання поміж нашими єствами завжди відчутні, струни напнуті і завжди бринять, існують. Відколи й пам'ятаю себе, у нас на хуторі жили й водилися їжаки. На свою ловитву вони виходять в надвечір'ї, а вдень відпочивають собі, сплять. Якби невидимо від людського ока живуть собі і перебувають. Але їхня присутність повсякчас угадувалась. І вони нас завважували. Цей їжак під клунею тоді розплющив своє одне око і завважив мене. Я відійшов у двір, все ще перебуваючи під впливом прочитаного Робінзона Крузо. А відтак по якимсь часі і знов вийшов за клуню. Мій їжак спав собі на тому ж місці і ока більше не розплющував. І сильне зворушення раптом найшло на мене. У тому, що їжак продовжував незручно спати на тому самому місці, я відчув, осягнув єством своїм вияв його високої довіри до мене. Не поміняв місця після мого завважування. І переживання світової самоти і пустельності раптом змінилися осяганням світової єдності. Що наш дім – це і їхній дім. І невидимі струни єднання бринять поміж нами, що ми
одне ціле. І око світове усе те проглядує. І ще згадалося мені, як у полі і у лісі, у борку, гриби збираючи, я не раз завважував їжаків, як вони сплять на осоння.